От подивитись, яка красота. Це на Манхеттен Біч таке. Це ж як красиво. Це дуже-дуже гарно. Я правильно кажу чи ні? Таки да. Я тобі по-українськи, ти мені по-одеськи, да? Ну передай привіт одеситам. Ти з міста президента України, з Кривого Рогу. I can say hi to Odessa City. Good morning, guys. А тепер по-русски пару слов. Передаю привіт городу Одеси і всій нашій любимій Україні і всім нашим любимим одеситам, який сам знімає настоящий одесит. Скажи, і передаю привіт всій одеській мішпухі. Передаю привіт всій одеській мішпухі. Всем, короче. Ну скажи мешпухи одесской. Что такое мешпуха, я не знаю. Ну мешпуха — это по-еврейски семья, всем семьям. Передаю привет всем одесским семьям. Скажи, мешпухи скажи. Не хочу. Ладно, спасибо и за это. Очень, очень трогательно. И на этой ноте, так сказать, мы закончим. Мы закончим не на сегодня, а на сейчас. Да? Дуже гарно, дуже. Напевно, дуже гарно. Добре, хлопці, пішли далі. Пішли. Дуже поздно вже. Треба йти завтра. Завтра треба працювати.